щоб ти ще живий. Хоча вже декілька днів у вас горить навіть небо. Вдає частіше протатиш син. Він сильно підрівся, так схоже на тебе. В глухому місті, не було мені місця. Та наче спокійно все, але не спиться. Welcome to Roland Radio. If you'd like to help, please visit our homepage at rolandradio.net. And now, enjoy the finest Amstrad CPC tunes ever. Реклама. No pizza, no party. То замовляємо Domino's. Pizza. Domino's Pizza. Мінус 50% на кожну другу піцу. А це якщо я допозвонюся тепер. Що ти не захочеш ним ділитися? А може настільки що стане твоїм улюбленим? Одне можна сказати напевно. Мак Кріспі – це великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус. Ну просто Мак Кріспі. Заїжджай скуштувати на МакДрайв. Клініка алергології та імунології AirDoc. Лікуємо алергію легко. 044-334-4848. Проспект Володимира Івасюка, 4А. AirDoc. Друзі, я вітряк, родом з півдня Херсонщини. Мені більше 100 років. І зараз у музеї «Просто небо» в Перегові за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» готуюся до відкриття. Чекатиму вас 18 травня. Вхід вільний. До зустрічі. 16 травня у благодійному проєкті «На шапку» на кісткові імпланти для наших поранених збере кошти нова зірка світової джазової сцени Євгеній Дубовик. 16 травня «Пеперс Клаб» композитор та піаніст Євгеній Дубовик.